це, власне кажучи, чому так катастрофічно зростають виклики швидкої в Україні? 45 тисяч звернень і 20 тисяч виїздів швидкої допомоги за добу. Це статистика за 1 лютого, і опублікували її в службі екстреної медичної допомоги України. Але коли вам варто викликати медичну бригаду, і чому медична бригада може до вас не приїхати? Наші колеги зі Сніданку дослідили цю історію. Дивимось. 45 тисяч звернень і 20 тисяч виїздів швидкої допомоги. Такі цифри – статистика лише за перший місяць цього року. Коли її виклик необхідний та обґрунтований, та що робити, коли за номером 103 вам взагалі не відповідають? До Сніданку звернувся житель міста Дніпро Микита. Він стверджує, виклик швидкої став для нього справжнім випробуванням. У племінника була висока температура і не збивалась. Довелось викликати швидку. Так от, якщо раніше весь час довго чекали, коли вони приїдуть, так зараз доводиться ще й чекати, поки вони візьмуть слухавку. 12 хвилин не брали слухавку. А ось ще один приклад. Валерія Ложецька теж ділиться своїм негативним досвідом. Дівчина розповіла, біля відділення пошти побачила жінку, якій стало зле, і та оперлася на стіну. Згодом жінка знепритомніла. Ми настоятельно вирішили все-таки дозвонитися в скору допомогу. К сожалению, на даний момент у мене вже не осталось чіткого часу, в який я дзвонила в скору, і скільки ми чекали на те, що ми чекали, поки приймуть наш дзвінок, більше 5 хвилин, це точно. Минут 5-7 ми дзвонили в скору допомогу, і ми так і не дождались, поки візьмуть трубку. Отже, як викликати швидку, аби вона швидше приїхала, і коли це робити доцільно? Медичний адвокат Олена Бабич рекомендує спочатку розібратися в класифікації викликів. Спочатку 2021 року в Україні змінились критерії виклику бригади екстреної швидкої медичної допомоги. І тепер існує 4 типи звернень. Це критичні звернення, екстрені звернення, неекстрені звернення та непрофільні виклики бригади. За кожним критерієм закріплений певний час прибуття швидкої та алгоритм дій диспетчера. У випадку неекстреного стану диспетчер порекомендує звернутись до сімейного лікаря або згодом направить вільну бригаду. Якщо ж не профільне звернення, диспетчер порадить звернутись до сімейного лікаря або пацієнта телефоном проконсультує черговий лікар швидкої. Медичний адвокат також пояснює, час приїзду швидкої також залежить від ситуативних моментів, як от корки на дорогах чи погана погода. Але зараз через сильний спалах хвороби диспетчери не встигають реагувати на всі звернення. Експерт з надання екстреної медичної допомоги Олександр Данилюк каже, дзвонити у швидку треба тільки у критичних випадках. Якщо в людини з'являється задишка в спокою, це показ до дзвінку на 103. Другий стан – це є біль в грудній клітці, раптовий біль в грудній клітці, який може бути симптомом як інфаркту, так і тромбоемболічних ускладнень, які також має COVID-19. Якщо ж стан не критичний, краще спочатку зателефонувати до сімейного лікаря. Ще однією причиною затримки швидкої – велика кількість неправдивих викликів. Це коли пацієнт свідомо назвав симптоми, яких у нього немає. В минулому році збільшили штраф, і він складає від 850 до 3,5 тисячі гривень. Якщо лікарів чекали надто довго або незадоволені роботою диспетчерів, у вас є можливість поскаржитись. Записи вашого звернення за медичною допомогою записуються і зберігаються 3 роки.